Дерев'яні скульптури, від однієї з яких отримала смертельні травми дівчинка 2012 року народження, були встановлені в парку Дубовий Гай ще в 2013 році. Тоді вирізали їх з дерева скульптори з усієї України, зазначив директор парку Олег Комаренко. Вага однієї такої статуї – близько 200 кілограмів. За словами чоловіка, раніше ці скульптури були закріплені, але з роками дерево зіпсувалося і їх запланували демонтувати. Раніше випадків, аби падала дерев'яна статуя, не було, наголосив чоловік. Готуючи парк до цього сезону, ми виявили, що скульптури не дуже добре встановлені, і я віддав розпорядження, щоб ці статуї взагалі прибрали. І наші співробітники почали це робити. Одну зі статуй вже прибрали були, поклали її там, неподалік від дороги, бо її треба було трактором на господарський двір відвести. Це зробили ось декілька днів тому. У нас є відео, його зараз забрала поліція, перевіряють всі дані. На відео видно, що цю скульптуру напередодні невідомі 5 чоловіків, які відпочивали в парку, поставили її назад. Батьки дівчинки 8 березня святкували в кафе, яке знаходиться метрів за 100 від цього майданчика, а дитина разом з подружкою гралася там. На відео видно, як дівчинка залізла на ведмедя, і ця статуя впала. Інша побігла одразу за батьками. Вони прибігли і вже одразу викликали швидку, мене і так далі. Ми разом з батьком вчора їздили купувати всі необхідні медикаменти і сьогодні, відповідно, допомагаю з усіма витратами. Нагадаємо, 8-річна дівчинка травмувалася в Центральному парку культури та відпочинку вчора, 8 березня, 14:36, повідомила журналістам Суспільного Катерина Шевченко, тимчасово виконуюча обов'язки інспектора прес-служби патрульної поліції в області. Дитина відпочивала разом із батьками та подружкою, коли на неї впала дерев'яна фігура ведмедя. Дівчинка знепритомніла, на місці викликали медиків, які шпиталізували дитину в важкому стані з численними травмами до реанімації обласної дитячої лікарні. В неї декілька разів зупинялося серце, повідомив голова незалежної профспілки працівників швидкої медичної допомоги Запоріжжя Анатолій Сидоренко. За словами директора Центрального парку відпочинку Дубовий Гай Олега Комаренка, цей майданчик, на якому я зараз знаходжуся, не був саме дитячим майданчиком. На ньому встановлено декілька дитячих атракціонів, а саме гойдалки та гірка. І ще вчора тут були дерев'яні скульптури, які вже сьогодні зранку демонтували, аби більше ніхто не травмувався, зазначає чоловік. Сьогодні ж нині ми можемо побачити, як на цьому ж самому майданчику відпочивають батьки разом зі своїми дітьми. Вчора на місці події працювали слідчі головного управління Нацполіції в Запорізькій області. Нині правоохоронці з'ясовують всі обставини справи. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.